Традиционную еженедельную встречу с мэром города мы провели в среду. Юрий Кириллович подвел итоги начала недели, рассказал о планах на открытие рынка и ближайшие планы на праздники. Ну, вы знаете ситуацию в Славутичі по карантину, по захворюваності. Насправді ми сьогодні маємо нульовий результат з точки зору підтвердженої захворюваності. Маємо в достатній кількості тести для тестування пацієнтів, можливих по симптомам тим, кому потрібне таке тестування. З 450 тестів ми вже використали швидкотестів, використали 25, провели 13 ПЛР-тестів, 3 очікуємо результат. По всім тестам, які використані, ми знаємо, що остаточний результат він негативний. Негативний сьогодні в Славутичі захворюваності на коронавірус COVID-19 не виявлено. Ми забезпечені повністю захистом для лікарів, індивідуальним захистом на принаймні 3-4 тижні, в разі, якщо буде всплеск захворюваності, ми маємо цей захист. Ми маємо 6 діючих апаратів штучної вентиляції легенів різного типу, вже закуплені і отримані кисневі концентратори. Тобто той план, який ми собі заклали ще на початку року для того, щоб підтягнути рівень обладнання нашої лікарні, ми його виконуємо. Ми його виконуємо, він співпадає з необхідністю саме в період боротьби з коронавірусом. Дякую підприємцям, які до цього всього долучились. Ми не закликали особисто, не звертались індивідуально, але прояв такий був. На благодійний рахунок лікарні надійшло більше 70 тисяч, 77 з копійками. Переважна більшість цих грошей, найбільша сума витрачена саме на ремонт апаратів штучної вентиляції легенів, закуплено, знову ж таки, засоби захисту, витратні матеріали, шприци, бинти, рукавички, закуплені лікарські засоби для лікування симптомів. Тобто це і антибіотики, це і противірусні, і інші медикаменти близько на 30 тисяч. Є підприємці, які навіть 5 тисяч доларів дали і закуплений апарат, це називається монітор пацієнта. Це апарат, який слідкує за всіми параметрами хворого, якщо він знаходиться на стаціонарному лікуванні. Достатньо коштовна штука. І я дякую всім. Навіть не хочу називати свої прізвища. От люди дають гроші, а прізвища кажуть, не треба. Тому дякую і обов'язково ми про це будемо говорити. Наші лікарі забезпечені, наша лікарня готова в разі випадків приймати пацієнтів, хоча ще раз повторю, маршрутизація складена так, що якщо буде середньої або важкої тяжкості захворювання на COVID-19, це бровари. Це бровари, тому поки що в Славутичі все спокійно. У нас є шанс взагалі остатися в нулях? Ми один із, немногих городов, которые имеют количество заболевших ноль. Даже в Чернігові вже, в общем-то, появились больные коронавірусом. Ну, Чернігів більше місто, тому тут більше очікувано було, але й в нас шансів, так як ми до цього останнім часом відносимося, я вважаю, теж немає. Теж немає, тому що люди розслабились, люди перестали дотримуватись карантин. Мені навіть пишуть, звертаються про посилення заходів щодо обмежень, особливо в громадських місцях. От матуся звертається, дитина має хронічне захворювання, а в громадських місцях люди знаходяться без масок. Ну, я переживаю за свою дитину, тому що розумію, що в разі захворювання ймовірність летального завершення дуже висока. І ми переживаємо за своїх дітей, і це розумно, і це абсолютно логічно. Тому закликаю всіх, шановні, будь ласка, громадські місця, до речі, якщо проаналізувати Кодекс про адміністративне правопорушення України, 178 стаття, вона там пише про розпиття алкогольних напоїв, то там вказуються вулиці. Ми сьогодні не фіксуємо на вулицях без масок, і рекомендацій таких немає, але принаймні в громадських місцях всі засоби захисту, які повинні бути, використовуйте їх. Використовуйте, бережіть себе і поважайте інших. І це найголовніше. У нас наближаються травневі свята. Я розумію, що буде велике бажання компаніями піти на природу і відсвятувати, і погода до того сприяє. Але обмежтесь, принаймні, сім'єю своєю. Не треба виносити назовні це спілкування. Використовуйте свої дачі. Є у Славутичан дачі, є котеджні забудови. Збирайтесь там, обмежтесь.
Життя повернеться, воно обов'язково повернеться, але на цей період ми повинні обмежити максимально контакти для того, щоб зберегти цей спокій в Славутищі. Ну, якщо це все буде дотримано, шанс є. Якщо ні, шансів немає. Шансів немає, вірус він непомітний. От ми 25-26 проводили заходи, площа пуста. Да? І це нагадує Чорнобильську трагедію, да? Коли ти не відчуваєш цієї загрози, а вона існує. Так само і з вірусом. Тому залишайтесь вдома або максимально ізолюйтесь в межах своєї сім'ї. Об экономической стороне карантина давайте немного поговорим. Сейчас, особенно в Киеве, в крупных городах, уже забастовки фермеров пошли о том, чтобы открыли рынки. У нас несколько было звонков, когда откроется рынок. Есть ли шанс у нас, скажем, ну где-то в мае, открыть рынок? И какие условия открытия? Вже сьогодні, наскільки нам відомо, буде засідання уряду щодо можливості відкриття ринків. Тому що в деяких регіонах це ще й важлива економічна складова самого економічного розвитку регіону. Наповнення бюджету, зайнятості людей. Якщо буде дозвіл від Кабінету міністрів на відкриття ринків, ми обов'язково це зробимо, але під чітку гарантію адміністрації. Тобто, якщо адміністрації ринку, звичайно, якщо ми отримуємо інформацію про можливість з умовами дотримання всіх норм відкривати ринки, ми звернемось в той же день до адміністрації ринку для отримання письмових гарантій, що всі процедури будуть дотримані. Як тільки ми отримуємо такі гарантії, обов'язково ринок запрацює. Це дасть можливість і підприємцям попрацювати, отримати можливість реалізувати свої товари, і славутичанам отримати кращий і якісніший асортимент продуктів харчування. Але головна умова – дотримання всіх норм безпеки. Всіх норм безпеки, і вони там не прості насправді. Там і захисні бар'єри обговорюються для того, щоб відокремити продавців від покупців, і дистанція, і дезінфікуючі засоби. Все це повинно бути дотримано, і тоді ми дамо дозвіл на відкриття ринків. По іншим закладам, поки немає такого дозволу, ми не можемо піти на такі кроки про відкриття. Перукарень, сфери послуг, про це поки що не йдеться. Ми чекаємо рішення уряду. Кроме рынка, еще экономическая составляющая. Я понимаю, что в крупных городах там больше пострадает малый бизнес, у нас в какой-то степени меньше, но тем не менее, экономика города пострадала, уже есть какие-то, ну, как бы цифры, скажем так. Ми розуміємо, що ми просядемо в надходженнях до бюджету, але більше постраждає саме малий бізнес, сфера послуг. Да, в великих містах вона більш розвинена, тому це треба враховувати. Ми обов'язково дамо можливість певних компенсацій для малого бізнесу. Це треба розуміти, незважаючи на те, що сьогодні рахунки навіть за оренду комунального майна надходять. Тому що зміни сесія не проголосувала, вони не внесені, і балансоутримувачі зобов'язані їх виставляти. Але ми запланували на 15 травня, вже після завершення карантину, проведення сесії. Зараз обговорюються в комісіях, йдуть дебати, як правильно прописати. Для того, щоб з початку карантину всі, хто не працював, ми звільнили від орендної плати на комунальній власності, ми звільнили від сплати за землю тих, хто є орендарями, за землю і не працював цей період, і звільнили від сплати місцевих податків там, де це можливо, де законом це дозволяє зробити, ми це обов'язково зробимо. Тому я хочу заспокоїти підприємців, тих, хто має невеличкий бізнес, ларьочок, надає послуги, перукарні, салони краси. Всі, хто ми зможемо надати таку пільгу, ми обов'язково надамо. Ця пільга буде, незважаючи на те, що ви сьогодні отримуєте ці рахунки. Да, ми не можемо скасувати плату за електроенергію, тому що це не наша послуга. Але комунальне майно, оренда, земля, оренда або плата за землю і місцеві податки. Ці пільги обов'язково будуть. Ми втратимо для бюджету, ми втратимо. Зрозуміло, що це буде недофінансування. Але ми трошки в кращому становищі, ніж багато інших міст. У нас є потужні державні підприємства, Атомремонтсервіс, Чорнобильська атомна електростанція, військова частина, бюджетні організації. Тому залежність від малого і середнього підприємництва в нас менша, ніж в інших містах. І ми витримуємо, обов'язково витримуємо, незважаючи на те, що викликів дуже багато, і медицина, і освіта, і все таке інше. Тому залишаємось вдома, зберігаємо спокій і все буде добре. Хорошо, мы с вами несколько слов сказали о 1 мая, но это такой как бы праздник труда и отдыха, он как бы может пройти спокойно. Предстоит еще праздник 9 мая, а может быть даже стоит заглянуть и на такой праздник, как День города. Я понимаю, что скорее всего он не состоится, но несколько слов для славутичан о 9 мая, День города. Зрозуміло, ми бачимо, що 9 травня – це точно ще період карантину, до 11
травня карантин продовжено. І я прошу всіх, знову ж таки, залишатись вдома, вберегти себе від масових заходів. Людей старшого покоління, для яких це важливо, просто згадайте про них. Зателефонуйте своїм батькам, зателефонуйте рідним, які мають відношення до подій Другої світової війни, до ветеранів. Підтримайте цих людей. Давайте влаштуємо такий флешмоб. Зателефонуй дідусю, зателефонуй бабусі, поговори з ними. Скайп є, інші заходи спілкування. Можна відправити кошик святковий додому з доставкою або віднести, віддати, дотримуючись знову ж заходів безпеки. Тим більше, що у нас реконструкція в Центральному парку, де безпосередня локація вшанування, тому можливості вшанувати, так як ми це зробили 25-26 квітня, наших ліквідаторів навіть в обмеженій кількості немає такої можливості. Давайте будемо вшановувати в своїх серцях тих людей, які віддали своє життя, хтось поклав здоров'я, і ті, хто ще живі, підтримуємо таким флешмобом спілкування. Сьогодні дуже важливо спілкування, зателефонувати близьким, поговорити. Годинку, от класна формула є, поговори годинку з батьками і годинку з дітьми. Все. І тоді твій день пройде недаремно в карантині. Давайте цим користуватись і проведемо 9 травня саме в такому варіанті. Можливо, запустимо флешмоб фотографій старих військових в соціальних мережах, в інтернеті. Попрацюємо з цим і зробимо разом свято в онлайн-режимі. Так, як ми робили з свічкою на 26-те, і багато, я дякую, до речі, Славутичанам, ми про це не сказали з вами, всім, хто долучився до нашого флешмобу, до цієї пропозиції «Запали свічку в своєму вікні», якщо Славутич забуде про ліквідаторів, про них вже не згадає ніхто. Ми тут головні в цьому процесі. Тому дякую всім, хто долучився свічкою, долучився постом в Фейсбуці, в інших соціальних мережах і просто згадав про наших ліквідаторів. І те ж саме зробимо на 9 травня. А 9 травня ми можемо вже в більш масовому варіанті з ходою організувати, наприклад, в день визволення України від німецьких загарбників. Це 28 жовтня, це осінь, з великою ймовірністю там вже не буде обмежень таких суттєвих, і ми проведемо ці заходи обов'язково. Так само про День міста. День міста обов'язково буде, але він точно буде не в червні. Ну, це треба розуміти. Ми не вийдемо на проведення масових заходів в Україні в червні місяці. А День міста в Славутичі – це завжди велика масовість, це наша хода. Прийде осінь, є Зося. Ми можемо об'єднати Зосю з Днем міста і провести всі ці заходи вже осінь. Тому День міста буде, але він буде не в червні. В червні в нас є дата, ми відмітимо, що так, це Славутичу стало на рік більше. 33 – гарний вік. Цей період, 33 роки мати вік, дуже символічний. А відсвяткуємо пізніше, обов'язково відсвяткуємо так, як ми вміємо це робити. Дякую. І один коварний вопрос. А ви лично, як 1 мая проведете? В мене все дуже просто, я його точно проведу в сім'ї, вдома. В мене є для цього причини.